190 стільки сховищ та укриттів нанесено на онлайн-карту на сайті Миколаївської міської ради. Серед них тимчасові укриття на зупинках громадського транспорту, підвальні приміщення та сховища. Їх місткість варіюється від 20 до 300 місць. Запитали у миколаївців, чи знають вони, де розташоване найближче укриття та чи користуються ними під час повітряних тривог. Сховищем не користуюсь, де розташовано знаю, але ніколи не була. А чому не користуєтеся? Я фаталістка. Де укриття знаю, ну вони практично не працюють, і ми не користуємося, тому що тривог дуже багато, і тому постійно бігати в укриття, то незручно і не виходить. Та поки добіжиш, хто його знає, а так вдома воно якось краще. Один раз спустилась, трошки посиділа там, ні. Ну, живу на першому поверсі, тому стіни в нас такі в домі. Дуже не ховаємося. Ну, якщо потрібно, виходимо і так доходимо потрошку. Недовго, але ходимо. Знаю по місцю проживання і по місцю роботи. Звісно, користуємось, стараємось, тому що бачимо випадки, коли люди страждають через те, що вони вчасно не заховалися в укриття. Не пользуємося, далеко біжати. Куди з дитином біжати? На самом деле я би пользувалась укриттям, якщо б їх було намного більше. Знаємо, не користуємось. Чим не користуєтесь? Та якось спочатку повномасштабно не користувалися, зараз вже якось звикли, ми не виїжджали, тому просто звикли не користуватися. Чи зачинені, чи їх немає. Так. Прилетить, не прилетить. Я знаю, що на зупинці тут є у нас. Я працюю в кінці Совєтської, я там, якщо чесно, не знаю, де там можна буде сховатися. Коли вдома таке відбувається, да, ночі, то ховаємося в ванну кімнату. Якось так, десь з юморком зглажуємо, десь коли справді щось близько, читаємо новини, то, звісно, ховаємося хоча б в стінах, де немає вікон. У нас поки є укриття в найближчому садочку, але дитина ним користується, ми не користуємось. Ну, а так знаю, що десь в сусідньому будинку. Десь на районі є, але, на жаль, ми туди не ходимо.